Три дні змагань завершилися. Вже другий рік поспіль базою для чемпіонату є Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Представляють на змаганнях частини військовослужбовців, які проходять службу в прикордонних загонах і в військових частинах. Але серед них також є і спортсмени, які виступають на змаганнях різного гатунку. Тобто у нас на змаганнях представлені два майстри спорту міжнародного класу, 10 майстрів спорту України з універсального бою, саме з цього до спорту. І є і чемпіони Європи, і чемпіони України. Аби здобути кубок переможця, військовослужбовцям регіональних управлінь та курсантам академії потрібно було пройти декілька етапів. Де прийде двоборство, де є і біг, і стрільба з пістолета бойовою зброєю, і кидання гранати. Ви розумієте, це те, що треба сьогодні на передовій нашим військовим, нашим молодим хлопцям. Основним є бій у рингу. За словами президента Федерації з універсального бою, саме охоронці кордону є чемпіонами серед усіх військових формувань країни. У нас сьогодні є дві таких мощних команди – це Хмельницький і Черновці. Практично на сьогоднішній день в військах вони ділять первенство між собою. За підсумками чемпіонату з універсального бою, курсанти Національної прикордонної академії здобули найбільше медалей та кубків. Максим Посполіта, Ігор Плішка. Головні новини Хмельниччини.